Чи правда, що миша чхнула мені в рота? Миша чхнула в рота. Ти лежала, чи стояла, чи сиділа, і вона підбігла. І прям тихо так зробила. Остапчучка, не можна ставити запитань. Вона на каяку підплила. Ні, я думаю, тихо. Думаю, що це брехня. Окей. А є відеопідтвердження. В мене є свідок, це Саша Машлятіна. Я на зйомках беру мишу і всім показую. Боже, дивіться, яка мишка, мишка. Ні, вибач, я сказала, Настя, відкрий рота, вона прикольно туди залізе. Настя відкрила рота, і вона засунула свою голову, і псі. То на щастя, Настя. Боже, яке гарне шо. Так, добре. Факт про мене. Я ніколи не був в Росії. Це правда чи брехня? Ну, ти виглядаєш як людина. Ти чистий, опрятний. Знаєш, ти як людина, яка може ніколи не бути в Росії. Тому що звідти повертаються іншими людьми. А ти доволі світлий і приємний. Тому я скажу, що це правда. Слава Богу, це правда. Це капець. Настя! Чекай! Ці. Миша в рота. Хто буде цілуватися? Я буду цілюватися. Молодець. Да, щось ми летимо. Дивіться, бджолина матка поцілувала мишу, дивіться. Скільки відсотків чоловіків хоч раз переривали заняття сексом через повітряну тривогу? 6%. 15? 15. 15%! Ми дуже швидко подумали. Так. Тому що... Згадали тих, хто переривав. 15%. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. 15%? Вгадали. Блін! Леся Іванівна! Кожен четвертий! Просто команда! Ні, в мене питання. Тобто, з міркувань безпеки тільки кожен п'ятий? Ворог не забере у нас солодких моментів. Ворог не забере у нас мрій. Не забере у нас кохання. Не забере у нас віру в перемогу. Слава Україні! І перемога скоро! Героям слава! Героям слава! Блін, кожен п'ятий, прикинь! Решта чоловіків думала, що просто за тих 3 хвилини не долетить. Джонсонюк. Джонсонюк. Сосулька. Давай, сосулька, не в ту сторону. Маракуя. Залізниця. Залізниця. Сосиска. Ім'я першого космонавта Незалежної України. Каденюк. Юрій? Ні. Ну, Гагарін що? Ні, Каденюк. Каденюк? Юрій? Ні, цей хто зробив? Ну, зроблю вам ще маленьку підказку. Звали так ще президента першого. Кравчук? Леонід. Звали, ім'я. Леонід. Так, а, ім'я. Не прізвище, ім'я. Час. У мене Ле. У мене Ле. У мене Де. О, дівчатки. І, в кого І? У мене ой. О, І сюди. У мене І. Сюди. Леонід, їдемо далі. Лесь, я навіть підказку зробив, не дивись так на мене. Ну, це таке, вообще. Що це таке? Саш! Ну, перший космонавт. Ще раз питання прочитаю. Ім'я першого космонавта. Ім'я, а не прізвище. Тихенько, пацани. Ім'я першого космонавта Незалежної України. Дякую, питань нема. Іжечка, Каденюк. Панібратська звичка того, що так от звикли. Кучма. Каденюк. Я цілувалась з Олександром Педаном по-дорослому. Лупилась по дьоснам. З язиком? З язиком неоднократно. Ну, зважаючи на те, що ти є, по-перше, творча особистість, і ти є актриса в певному сенсі, я підозрюю, актриса що це правда. Актриса в певному сенсі. Ти впевнений? Я підозрюю, що це правда. Саша! Саша! Можеш розкажи показати? Розкажи обставини. Може, десь тут педан бігає, можеш показати? І як? Я зараз вам покажу. Як воно? А за яких обставин це було? Ми грали разом у виставі,
І там була така сцена, ми дуже хвилювались, але ми мали то зробити. І Інна, дружина в першому ряду. Скільки відсотків жінок сюсюкають під час розмов із коханим? Мій Халюсі! Якщо вони люблять котів, то 100. Я думаю, що багато. Та так, я 100. Думаю, 85%. Да, ми всі такі утіки-утіки. Халюсі! Сюсюся така. Сюсюся! Сашулька, ти кажеш своєму коханому щось там сюсюсю? Ну, буває, якщо чесно. Та ні, більше, я думаю, десь 80. 83. Давай, 80. 73, 93. Все, да, Бодя. Да, Бодя, да. Ти сказав, ти капітан. 83, ти що? Відповідальність буде за ним. Що ж, Лесю. Відповідати буде Слава Дьомін. Він бере удар на себе. Славусінько, давай, кази, кази. Будь-який лисінький. Значить, дякую за підставу, шановний капітан. Я не пам'ятаю, скільки. 73. Отже, ми вважаємо, що... Сюсюкається. Фу, боже, я ненавиджу, коли сюсюкається. Боже. 83. 83%. Увага на екран. Фу, я ж зіпрів так. Прокляне. Нічого страшного, не вдахи. А як це так? 37%? Та ну, це якийсь бред. А що так мало? Пане суддя. А кого ви питалися? Бо так нас небагато. Всього 2000 гривень. Дякуємо, пані суддя. Дякуємо, пані суддя. Заспокойтесь, мужики. Пательня. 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 Палека. Ти. Пательня. Пательня. Вот вот это. Пательня? Давай, я тут. Чекаю тебе. Будь ласка, я не хочу цього бачити! Це що? Це що за турча таке тут біжить? Вовчик, давай, тільки акуратно. Та бігом! Привіт, подруженько. Привіт. Слухай, самий досвідчений, найдосвідченіший. Друзі, що я можу сказати? Ну, подивіться на цих, прости Господи, наречених. Ну от який конкурс, які правила, які секунди? Нашого, кому я розказую? Кажу до Івана Навік, по дощечкам пройдіть, по болоту побігло. Наче як той ракс закриють і його не впустять, і він не розпишеться з Дьоміним, розумієте?